А Володимир Зеленський може не поїхати на саміт НАТО у Вільнюсі, якщо партнери не проявлять мужності щодо початку вступу України до Альянсу. Про це повідомив заступник глави Офісу президента Ігор Жовква. Якщо на зустрічі не буде результату, немає сенсу і причин їхати. Україна розуміє, що поки триває війна, вступу у НАТО не може бути. Те, про що ми просимо, це почати процедуру, заявив Жовква. Ну, а напередодні, нагадаю, генсек НАТО Єнс Столтенберг конкретизував, коли ж саме члени Альянсу обговорять перспективи вступу України до НАТО. На думку посадовця, Україна після зібрання отримує сильний сигнал від союзників.